Скоїв ДТП та втік. У селі Зміїнець водій мотоциклу наїхав на припаркований автомобіль та покинув місце події. По дорозі до місця автопригоди поліцейські помітили ушкоджений мотоцикл та зупинили, як виявилось, нетверезого водія. Алкотестер це підтвердив. 1,82 проміли. Як виявилося, керманич двоколісного не мав також чинного страхового поліса. А номерний знак не належить транспортному засобу, який до того ж перебуває у міжнародному розшуку.